топ-подія сьогоднішнього дня. Держсекретар Сполучених Штатів Америки в Києві. У разі агресії Росії щодо України Сполучені Штати готові збільшити військову допомогу. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. З його слів, Сполучені Штати минулого року надали Україні більшу військову допомогу, аніж будь-коли раніше. Також, як повідомив держсекретар, Сполучені Штати цього року додатково виділять Україні 300 мільйонів доларів. Протягом багатьох років ми інвестували в економічний розвиток України, в енергетичну безпеку, інфраструктуру, в громадянське суспільство, верховенство права. І ми будемо продовжувати підтримку, що включає оборонну безпекову допомогу. Така підтримка надається з боку обох партій США. Це сигнал, який надав Конгрес США для того, в тому, що ми продовжуємо і продовжуватимемо підтримувати Україну і виділимо додаткових 300 мільйонів доларів. Державний секретар Сполучених Штатів Америки також відзначив, що наразі близько сотні тисяч російських військових розміщено поблизу українського кордону. Однак збільшити кількість військ Росія може у дуже короткі терміни. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба натомість зауважив, що зараз становище України краще, ніж у 2014 році. За словами міністра, Україна зараз є достатньо сильною, щоб гідно пройти складний період, а українцям важливо не піддаватися на спроби Кремля, сіяти паніку та розхитування ситуації зсередини. У цього конфлікту є лише одне рішення, і це рішення дипломатичне. Якщо Росія дійсно щиро, а не лише в заявах своїх посадовців, прагне політичного врегулювання, вона має продовжити переговори зі Сполученими Штатами, з НАТО, з країнами-учасницями нормандського формату про вирішення цього конфлікту. І цей конфлікт буде вирішений лише тоді, коли останній російський солдат залишить окремі райони Донецької та Луганської областей та Автономну Республіку Крим. Отже, сьогодні державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і зазначив, що про візит до України його попросив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. На зв'язку з нами посол України в Сполучених Штатах 2006-2010 роках, посол України у Франції в 2014-2020 роках Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Дивніше вечора. Вечір, так. Сам факт такого візиту державного секретаря, так, це є серйозною демонстрацією підтримки країни? Я б сказав, це безумовно важливий візит, як будь-який візит на рівні державного секретаря США. Було, я вважаю, важливо почути про підтримку в котрий раз. І якщо виходити з того, що ми почули на прес-конференції, під час інтерв'ю були обговорені дійсно важливі питання, які дотичні до, скажімо, протидії російській агресії проти України. Так що, безумовно, це було, це був корисний і необхідний візит. Зрозуміло, що всі ці сигнали фіксують у Москві. А візит держсекретаря до Києва. Сьогодні ми з вами побачили розвантаження військової допомоги, яку надала Велика Британія. Все це у відкритому режимі, так, ніхто нічого не приховує. А це навіть ось такі інформаційні сигнали, вони сприяють зменшенню ризику вторгнення в нашу країну, як ви вважаєте? Я переконаний, що сприяють. Є така школа думки, яка вважає, що не треба дратувати Путіна. Я з цим абсолютно не згоден. Навпаки, треба показувати, що ми і наші партнери його не боїмося. І ми отримуємо необхідну допомогу для того, щоб надати відсіч агресору. Тобто, я вважаю, що один з важливих елементів, який може зупинити агресора, це, безумовно, надання військової допомоги, військово-технічне співробітництво разом з драстичними санкціями і дипломатичними зусиллями. Одними дипломатичними зусиллями, я вже про це казав, зрозуміло, нічого досягнути неможливо. Велика Британія надає нам ось таку військову допомогу, так? І британці не збираються нічого приховувати. До речі, вони себе вели прямо і під час проходу есмінця
українськими морськими водами, українською акваторією, так? Водночас державний секретар Ентоні Блінкен після Києва відбуває до Берліна. Як ви вважаєте, чому саме до Німеччини? Я взагалі вважаю, що хоча візит, я про це сказав, до Києва був важливим і певною мірою знаковим, але головна мета візиту Блінкена, навіть не зустріч з Лавровим, а саме візит до Німеччини, проведення переговорів з новим міністром закордонних справ Німеччини і з партнерами з Британії та Франції. Те, що зроблено наголос саме на зустрічі з новим міністром закордонних справ Німеччини, свідчить про те, що буде серйозна розмова про пакет санкцій і, очевидно, насамперед про місце Північного потоку-2 в, скажімо, пакеті заходів з протидії російській агресії. Ну, тобто, може відбутись таке певне узгодження позицій, так, між Німеччиною і Сполученими Штатами Америки? Я сподіваюся. Да, так, в зв'язку із цим, ну, добре, що ви згадали про Північний потік-2, а хоча із німецького ж боку лунають заяви про те, що у випадку вторгнення Північний потік може бути не сертифіковано і не запущено в дію. Ви вважаєте, що можуть бути дії Берліна навіть на упередження з тим, щоб зменшити цю загрозу для України? Як ви вважаєте? Чесно кажучи, я в цьому дуже сумніваюсь. І взагалі, якщо навіть подивитися на Сполучені Штати, мова йде про те, що буде застосований пакет санкцій, якщо. Але я хотів би почути, за яких умов конкретно, і за яких умов ці санкції буде введено автоматично, а не буде період очікування і визначення, є вторгнення, немає вторгнення, який масштаб, які мають бути санкції. Що стосується Німеччини, то я вважаю, що тут ситуація взагалі є досить складною. Якщо подивитися на заяви і Шольца, і міністра закордонних справ, так, вони дійсно кажуть про те, що будуть наслідки, і серед цих наслідків буде, скажімо так, можливе призупинення Північного потоку-2. Разом з тим, якщо ви звернули увагу, після візиту міністра закордонних справ Німеччини до Києва, вона чітко сказала, що зміни позиції Німеччини щодо поставок зброї до України не буде. Тобто позиція Берліна так і залишається достатньо, скажімо, неоднозначною. А пане Олеже, я ще про Німеччину у вас запитаю. Та наскільки раціонально нам так серйозно і методично тиснути на Берлін у питанні постачання зброї, розуміючи, що після Другої світової війни, у німців особлива політика. Вона радикально відрізняється від британської. Британці зовсім інакше розуміють систему безпеки, що потрібно робити, та? Але, хай допоможуть, якщо можуть, чим зможуть, вибачте за тавтологію. На фронті та й в країні все потрібно. І засоби зв'язку, медичне обладнання, там, засоби пересування. Як ви вважаєте? Безумовно, все важливо, але я вважаю, що зараз ми стоїмо перед особливою ситуацією, надзвичайною ситуацією, яка вимагає надзвичайних заходів. І саме це треба спробувати, в сотий тисячний раз довести до наших німецьких партнерів. Якщо це не виходить, тоді дійсно треба, щоб вони надали хоча б ту допомогу, яку дозволяє їм надати їхнє законодавство, хоча, знову ж таки, законодавство – це не Біблія. От що я бачу зараз? Я бачу повідомлення, повідомляє «Українська правда» з посиланням на російське джерело РІА Новості, що депутати від фракції КПРФ внесли до Державної Думи проєкт звернення до президента Росії Владимира Путіна щодо необхідності визнання ось цих утворень. Я їх ніколи не називав республіками, це некоректно, я вважаю, тому що, ми з вами знаємо, що таке республіки. Оцих терористичних утворень
так званих ЛНР і ДНР. На вашу думку, про що це може свідчити? Мені здається, це питання ще й в контексті санкцій. Та? От де та межа, коли починають застосовуватися санкції? Адже одним із можливих сценаріїв може бути ескалація ситуації Москвою на сході нашої країни. Та? І тут питання в зв'язку із цим, будуть запроваджені санкції і в яких обсягах? Що ви думаєте? Тобто я хотів би знати відповідь на це запитання і хотів би, щоб ця відповідь була позитивною і детальною. Саме про це я казав, коли говорив про те, що необхідне визначення тригерів, тобто тих умов, за яких санкції будуть застосовані практично автоматично. Щодо ініціативи КПРФ, то, як ви розумієте, в Росії нічого не відбувається випадково. І я думаю, що це частина плану Кремля. І цілком можливо, що, скажімо так, ця ініціатива заживе життям. І так звані ДНР, ЛНР, тут таки треба згадати і про масове видання російських паспортів, все це може бути задіяно Росією для підвищення градуса протистояння, або, як багато експертів вважає, Путін зараз готує те, що називається казус белі, тобто привід для війни. Тобто до цього треба поставитись дуже серйозно. Тобто він може піти на ось таке визнання і фактично прирівняти статус вже окупованого Криму до оці утворення на сході України. Якщо буде вкладатися в його план, то це цілком можливо. І я хотів би ще раз сказати про те, що, скажімо так, передбачити поведінку Росії важко саме тому, що це диктатура. І в диктатурі рішення приймається однією особою, у якої, скажімо, рішення може залежати від маси причин, від якихось диких уявлень, але і також від того, з якої ноги він став. І проконтролювати це неможливо. Тобто треба бути готовими до всього. Я думаю, що це правильно, готуватися до всього. Державний департамент Сполучених Штатів висловлює занепокоєння, це така дипломатичне таке формулювання, а в зв'язку із тим, що режим Лукашенка в Білорусі ініціював, фактично, спробу розміщення ядерної зброї через референдум. Ми собі можемо уявити, як в Білорусі відбуваються референдуми, для внесення змін до Конституції, які от саме і дозволять розмістити в Білорусі не лише звичайні збройні сили Російської Федерації, а й ядерну зброю. От те, що зараз пролунало, це виглядає як контрхід Путіна через Лукашенка. А цей фактор або шантаж можуть вплинути на переговірну позицію Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки? Як ви вважаєте? Знову ж таки, можна висловлювати тільки припущення, або навіть, я б тут сказав, сподівання, що це вплине в тому плані, що вони зрозуміють, наскільки безперспективними є намагання вирішити ситуацію суто дипломатичними заходами, і яку загрозу становить Путін і його сателіти не тільки для України, а й для Європи, глобального порядку в цілому. Тобто це люди, які готові піти на все і які розуміють тільки мову сили. Тобто треба бути сильними, єдиними і протиставити путінському шантажу заходи, про які я вже казав. І санкції, і військову допомогу, і, безумовно, працювати на дипломатичному фронті. Тут, до речі, треба згадати, що чомусь абсолютно не задіяні такий механізм, як Рада безпеки ООН. Якби була ідея скликати спеціальне, виступити, скажімо, Сполучені Штати або інша країна, партнер України, з ініціативою скликання засідання Ради безпеки, це, я думаю, мало би більший ефект, ніж проведення раунду переговорів з Лавровим. Оце цікаво, що ви згадали про Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Дивно, чому Україна не вимагає застосувати цей механізм, хоча з іншого боку, зрозуміло, тому що там блокуючий пакет у Російської Федерації, так? А стосовно такого інструменту,
як, до прикладу, звернення українського парламенту до, знаєте, як це називають, звернення до урядів і парламентів світу, зважаючи на загрозу зовнішнього вторгнення. Це могло би стати інструментом протидії? Тому що, ну, ми з вами спостерігаємо, що зараз Верховна Рада якось функціонує десь там в комітетах, та? Хоча ситуація є доволі напруженою. Чи мав би парламент діяти активніше за цих умов? Безумовно, мав би діяти активніше. Мала б бути заява, мали б бути виступи голів комітетів, провідних парламентарів. Безумовно, було б наївно вважати, що це радикально могло змінити ситуацію, але безумовно впадає в око, і, мабуть, це бачать і відчувають також наші партнери, відсутність таких заяв. Тобто, якщо країна серйозно сприймає загрозу з боку, в даному випадку, Росії, то, безумовно, мають бути заяви і активність парламенту. Так само, як має бути значно більша активність президента, його офіса, який має звертатися і до зовнішніх адресатів, але і до населення, щоб пояснювати йому, яка ступінь загрози, яка потрібна мобілізація від всього населення, і пояснити в тому числі, що це не справа тільки армії, це справа суспільства в цілому. Ну, звісно, і ми ж говоримо про політично-дипломатичні засоби. А для того, щоб стабілізувати ситуацію і упередити всі можливі негативні дії країни-агресора. Дякую. На зв'язку з нами був Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол України. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.